зараз його вже відновили. Він уже цілий. Він уже працює. І було досить багато і загинувших, і поранених цивільних людей, які просто скуплялись в звичайному магазині. Пойдемте прямо туда, там в помещении. Після артилерійського обстрілу снаряд зі сторони лівобережжя, снаряд влучив в магазин, пробив дах і розірвався вже всередині. Від цього постраждало дуже багато людей. Ми були одним із тих, хто приїхали на допомогу. Ми спочатку надали допомогу. Там пішов? Є. Пішов. Пішли к ньому. Да, к нему пошел. Пошел медик, пошел. Да. И группа эвакуации. Все. Шек, если все скорые заняты, мы грузим нашу. Да, да. Двери закрывают. Закрывать сначала рюкзак. Рюкзак на плечи. Аккуратно. Бачите, жіночка с дитиной. Це, от мы надаємо допомогу, це її матуся, бабуся цього хлопчика. Ну, рятуємо, витягаємо, працюємо. Це якраз наша робота, наша зобов'язаність. Тому після такого досить важко. Досить важкі спогади після того дня. А стоїв взагалі, день був досить тяжкий. Тоді в той день у нас було 14 трупів. Тільки ми забрали 14 трупів. Це дуже було важко. Начало, спочатку морально, потім фізично, потім просто приїхали ніякі. Помилися спати. Так що. Як після цього додому ввечері? Заморними. Поїли, покупались і спати. Потім доганяє. Нас після війни дожене, сильно дожене. А зараз, поки не включаємось, так що якщо буду включатися, ми не зможемо працювати, зможемо допомагати людям. Стой! Ісмай, Шрек, Шрек, Вінні-Пух, це я. Відзнака президента України за оборону України. Ми виїжджаємо завжди туди, де є проблеми, де є поранені, постраждалі, і надаємо їм допомогу як домедичну, так і ППД називається, першу психологічну допомогу. Розбираємо завали, приймаємо постраждалих, сортуємо, даємо допомогу, передаємо швидкої допомозі. Ми працюємо в зв'язці з ДСНС, це пожежники, з поліцією, з медиками. Тобто ми йдемо як допоміжна структура. Так, ми як сім'я і кожен, тобто дивіться, як командир загону, ми стоїмо пліч-о-пліч, допомагаємо нашим друзям, нашим побратимам, посестрам. Незалежно, бабуся захворіла, чи матма захворіла, чи десь якщо якась трапилась проблема, ми працюємо. І знову таки, з сім'єю ми стоїмо під час цієї роботи, коли ти розумієш, що ця людина, яка стоїть біля тебе, вона тобі може спасти життя, а ти їй спасти життя, тому зовсім інші відносини. Та там коді! Тихенько. Ви зараз своїми жопами весь ужин, блін, позгортаєте. В смислі? Це не жопи, це аптечка. Аптечка. А какой мне Валюха талисман на Новый год подарила. Еще не золотой. В смысле еще не золотой? Ну я до золота не дорос. Это она мое золото. Ви, мабуть, бачили, да, коли приїхали, ми обнімаємось. Це не так просто, це, знаєте, як в сім'ї, коли зустрічаєш рідну людину, ти обнімаєш його. А десь прощаємось, обнімаємось, так і у нас.
Дим, сейчас давай через нижний блокпост идем на кладбище. Зараз ми їдемо до одного мікрорайону міста Херсона, тільки їдемо трошки через поля, бо там зараз дуже небезпечно. Зараз обережно. Артилерійський обстріл або каби, авіація може накрити, тому і дуже небезпечно. Вони постійно тут працюють. Право чисто. Ну, до Дніпра зараз звідси кілометрів 10, мабуть, через річку росіяни, ну, 12-15 кілометрів. Тобто ми знаходимося в зоні повільного обстрілу танків. Танк може працювати до нас, достане. Град достає теж. Ну, давай поїхали туди. Там, кстати, прильот був недалеко. Це церква, селище Степанівка. Тут був обстріл, прилетіла російська міна. Ну, от, слава Богу, без постраждалих, але будівля, бачите, самі що з неї сталося, бачите? Також прильот, бачите? Побило сильно. Немножко. Еще пора. Плюзик поставил. Це разрядка. Кожен поїде. Ага. Все. Не получается. Все. А все. Не укусишь, не получается. Їй десь 3 місяці, 4 місяці, тільки-тільки привезли. Ми були на евакуації, хлопці привезли військових. Собака народила щенят, ну і привезли. Чому важливо? Це дуже класно. Найди сюди, найди, найди, йди сюди. Хайда. Ти утром йдеш до Червоного Хреста і не знаєш, чи ти повернешся додому чи ні. Взагалі було незрозуміло. Тебе могли схопити будь-де. На будь-якому перехресті підійшли, взяли і все. І дуже-дуже багато людей, яких схопили росіяни, вони не повернулись. Ми не знаємо, де вони. Ви всі чули про Бучу, ви всі чули про інші міста, де росіяни були, де катували, де люди гинули, і потім знаходили дуже багато поховань, братських поховань. У нас цього немає, у нас Дніпро. І навряд чи ми цих людей знайдемо. Я знаю, є свідки, які казали, що вони дуже-дуже багато скидали людей просто з Антонівського моста. Кидали в воду і все, люди розчинялися. Багатьох із наших сім'ї були евакуйовані в більш безпечні регіони України. Ми залишились, ми зараз одна велика родина. Ну, бачиш, був прильот, підрив будинку, прилетіло. Звідси видно. Ось цей будинок. Там град і ракета зайшла. Ну, град був недавно, ракета була десь місяця два тому назад. Прямо це тут. Тут ще прилетіло по центру. І зараз тут будинок також обстріляли. Важко, завжди важко.
кожен день воспринимаешь как свою дитину. И завжди це боляче, коли ти бачиш, як твоє місто просто знищують. Ми самі бачили. Поїхали. Закривай. О, закривай. Не надо. Ви також. Збережіть себе. Ви також. Проживаю тут уже з 2001 року. Ходив в школу, виріс, батьки мої. Тут я познайомився зі своєю дружиною. От, тут же ми оженились, тут же у нас народилось двійко дітей гарненьких. От, зараз моя дружина і діти в Чернівцях, тому що Херсон, на жаль, зараз зона бойових дій. А я залишаюсь в Херсоні, тому що доки в Херсоні залишаються люди, кому потрібна допомога, тому тут і залишаюсь. Да, страшно, да, важко. Інколи під обстрілами працювати дуже складно, багато хто не витримує морально. Але якщо всі звідси уїдуть, то хто тоді буде допомагати тим, хто виїхати не може? Guys, 5 minutes. Пока курите. Може, зараз, знаєш, Сань, може, зараз музику перекрути? Так, да, зараз. Щоб чуть було взагалі. Да, тут для лета поля. Йобнуло і утихло. Ну так. Да. Я ж говорю, що там ніби якихось тварями непонятно живуть. І ж би насрать, знаєш, про наше таке как-то. Ну. Ой, где то как-то. Парамош, а ти кого намиваєш? Ням-ням. Бог вивезе. Вичищає. Чистюля. Там, ну, Сань, я тобі скажу, звісно, теж, блядь, зрелище там відстоять на балконі, що ти говорив, блядь. Коли бачиш, нахуй, город, нахуй, блядь, починає під цим самим, под, блядь, під градом вспихивати, знаєш, типа. Сука, блядь, я, звісно. Ну так от я вже говорю. Такий трохи був, блін. Ахуєш. Смисл, говорю, ну, би, блядь, зараз ми були б в Чернобальці, посиділи б нормально. Ніхто, говорю, не прятався нікуди. О, короче, какое. Тоже бахнул коньяку и спать. Было перевести и сказать, это я не так вкусно готовлю, это хлеб такой вкусный.
нихера, блин. Хай знаешь, что это ты так вкусно готовишь. Конечно, на жаль, під час тумана багато чого не видно, але туман – наш товариш. Того, що під час тумана нас дрони не бачать, нас розвідка їхня не бачить, не бачить наше переміщення. Тому що це, де ми зараз їдемо, одна із самих сильно обстрілюваних зон міста Херсона. Це наслідки ворожої атаки ракети «Іскандер». Влучання було, тому що ну, люди взагалі в таке время вже сплять, але тільки не ми. Тому що нам не дають, прилітає, підривають. І це наслідки, це жахлива просто ситуація, від якої нічого ми не можемо зробити, лише допомагаємо людям. Приїжджаємо тоді он, забивати вікна, допомагати комусь. Тому що по-іншому ніяк, справляємося як можемо, допомагаємо як можемо. От все, що може упасти, падає все. Іскандери, С-300, шахеди, ствольна артилерія, міномети. Ну от все, що можна придумати, падає все. Так і живемо. Сюди було влучання, скоріш за все, керованої авіабомби. Скоріш за все, це був КАП-500. Але ну, я тільки здогадуюсь, більш точна інформація з правоохоронних органів. Теж давненько був цей прильот, ну, але як бачимо, то що. Там стоять російські військові. Вони обстрілюють регулярно селище, село. Тому тут дуже небезпечно. Сюди також можуть долетіти може. Так і живемо. Магазин – це село Широка Балка. Так, магазин. Російська ракета попала, розбила все. Бачите самі. Зустріли. Її дом, будинок крайній, там стояли, перші наші хлопці прийшли, військові, там побачили перших загиблих. Будинок його просто розрушив, нема нічого живого. Ну, бачите самі, в селі нема жодного, ну, кожен будинок постраждав. Кожен дня обстріли, сьогодні вночі був обстріл, дуже серйозний. І знову таки били по селу, по крайні. Доброго дня! Інтерв'ю давайте не буду. Просто скиньте, будь ласка, якщо живе. Раз обстріліть все. Це все буде за партію для нас. Обстріліть. Я не хочу. Все гаразд, все дуже добре. Подобно. Тому що ми тільки скажемо, нас просто не обстрілюють. Понімаєте? Я розумію. Понімаєте? Тільки обжилися і їздять. Сьогодні атакували нам з дронами. Каже, я не буду. Ну, просто боїться люди. А обстрілюють кожен. Це ми бачили вирву завчора. Кого нового. Це наше БМП. Це було в початку наступлення, саме спочатку. У хаті тут жили українські солдати, все їх було. Ну, видно, то ли хто-то з місцевих здав на щось таке, але бачите, що з людьми. Снаряд пробив стан. Я звичайно залишився на місці. Тут таке масове виїзд людей був. Ужас, тільки прибігла, плаче, каже, всі люди тікають куди. Ну, документи зібрали, все їм положено. І мені там сусід покойний, чесно, пообіцяв, що я вас заберу. Заберу там родичів, я вас заберу. Приїхав, каже, у мене тільки одне місце. А вже не було часу розсуждати. Я жінці кажу, так, їдь, що будете? Вона вийде. Та раді Бога. Перемісся, будь ласка. Нічого, нічого. Боремося. Дякую. Вот, тяжело привыкать. Все равно заезжайте в гости, можно быть.
французским хотя бы матюками переведутся. Потому что, блин, судя по нашему общению, там народ просто прозреет. Пацаны, суржик наш и все. Хрен пойму, блин. Ни один транслейтер не возьму. На просушку все. Ой, блин, ты что, я такой поворот, думаю, что за чудо юда, блядь. Подожди, Наташа, не трогай, блин. Наташа. Ну, не успею сфоткать. Толстячок, бля. Блин, ну просушку взял, Занечка. Вообще классно. Внизу ще. Привезли гуманітарку возле берега, возле річки. Через річку вже знаходиться Олешко. Там, де знаходяться російські війська, які кожного дня обстрілюють цю територію. Сюди просто мало хто хоче їздити, ну, бояться їздити, тому що кожного дня прилітає, кожного дня опасність для життя. Так, це просили вам буде. Це мені, так. Да. Дякую вам, дякую, хлопці. Тут стрільно тут? Ну, нічого, було нормально. А так, так, да. Тим, це на то, далі сюди все. Ну, все ж, ну. Молоду. Да, мене ж взагалі всі бояться їздити. Із-за цього. Та що там бояться? Один раз голову дірвейці. Херсон. Ми дуже вибухи Херсон. Я тобі скажу більше. Все місто, весь Херсон – це одне, от, це одне ціле нагадування про те, яким це місто було до того, як нас прийшли визволяти, яким воно є зараз. І хто його знає, яким воно буде надалі, наскільки воно залишиться цілим, чи ми в ньому залишимося, чи взагалі ми залишимося. Ми віримо в те, що ми переможемо, але війна продовжується і люди продовжують гинути. Це дуже важко насправді. Шрек, каску брати? Да. Так, іди ко мне. Іди сюди. Іди. Пупчика потягивай. Зараз Росія – ворог. Зараз любий росіянин – ворог. Але тут також така ситуація, дивіться. Що таке українець? Це українець – це людина, яка живе на території України. Вона може бути любої національності. І є і грузини, і армяни, і росіяни, але всі ми українці. Ми стали на захист, ми живемо в цій країні. Thank you.